Подніпрі оновлюють вуличне освітлення, замінюють ліхтарі та прокладають проводку. Зараз роботи тривають на житломасиві Лівобережний 3, а саме на провулку Фестивальний. Тут між стовпами проведуть 5 кілометрів кабелю і встановлять 50 світлодіодних ліхтарів. Саме вони економлять енергію більш як на 60%, кажуть комунальники. Ремонт почали наприкінці минулого року, а закінчити планують ближче до весни. Було освітлено, але зараз ще краще стало, розумієте? Ну, добре, от працюють, везде світ роблять. Монтуємо кронштейни, нові світодіодні світильники мощністю 40 Вт і монтуємо самонесущий ізолірований провод. Ми йдемо від генерала Захарченка і в сторону Донецького шосе. Монтуємо повністю, захватуємо всі двори.